Одеса. За спиною море. Це санаторій Горького. Колись тут шуміла життя. Зараз запльована, загажена. Ніхто тут нічого не робить. Ось дивіться, який платан. Цьому платану років 200. Ні, просто іноді даже. Це парк тут був. Він і є. Але теж занедбаний, загажений. Ніхто нічого не робить. Тільки реклама наркоти. Культура укропітеків. Але ж що за нація? Слухайте, дивіться, які тут були шикарні корпуси, як тут вирувало життя. Бачите, які колони. Все це розкрадається, там кусочками відрізається. Вон бачите, там уже, то вже відрізали і вже сучасні дачі хтось прихватив. І тут так відрізають шматками, як шакали відрізають. Отакі люди зустрічають. Бачите, тут фонтани били. Била і вирувала життя. Зараз тут пустота. Пустота. Отут щось було, покрали, якісь статуї. Ну, а що може українець зробити? Тільки вкрасти. Пустота. Раніше сюди путівку не можна було достати. Люди з цього Союзу вибивали, випрошували. Дивіться, санаторій Горького, Одеса. Попросту жопа. Розуміли?